Кирил Серебрініков поїхав у в Кани для того, щоб представити свій фільм про Чайковського і про те, що насправді у нього була не така вилизана біографія, які презентує імперія. І от саме тому Кирила Серебрінікова треба було пустити на Канський кінофестиваль. Хоча Україна робила все зі свого боку для того, щоб не було присутності російських кінометців на канському кінофестивалі, адже це знову ж таки. Легітимізація злочинів в Росії через продовження прийняття російських культурних діячів для того, щоб вони відбілювали Росію, і поява Сірібрінікава на канському кінофестивалі була винятково відбілюванням і більше нічим, незважаючи на те, що він нібито підняв тему миру, але зробив він це як всі хороше руске. важно сегодня сказать эту фразу которую мы часто повторяем нет войне я уверен, я уверен что искусство и люди искусства способны сделать так чтобы война остановилась. Я уверен, чтобы, что люди искусства способны делать так, чтобы война остановилась. Чтобы и чтобы политики договорились, и чтобы мы больше никогда не ссорились. И как же люди искусства, это мне хочется попытаться у Кирилла зроблять. А Кирилл сразу же и відповідає. Давайте хотя бы думать о том, что она когда-то кончится, и мы все будем жить в мирной Европе. Давайте хоча б думать о тому, що війна когда-нибудь кончиться. Це говорить нам кінематографіст Бога, якому обов'язково треба було поїхати в Канни, для того, щоб представити свій фільм, на який дуже скромні і жалюгідні відгуки були насправді для того, щоб озвучити думку про те, що митці здатні зупинити війну, тому що вони можуть хоча б. Думати про те, щоб війна зупинилася. Я сьогодні читала дуже багато різних відгуків на, ось, на ці всі виборки Серебрінікова. І, зокрема, дуже рекомендую вам пост Марисі Нікітюк. Вона дуже детально все описала. Ви її можете знайти у Фейсбуку. Пост починається словами Канни Russian Edition. І я зачитаю цей пост після блоку про Кіріла. Але мені здається, що Кіріл може, в принципі, сам за себе все сказати, якщо дати декілька його цитат, які є красномовні, за всі ті навколо культурні висари, які він пропонує європейській спільноті, намагаючись переконати їх, що без російської культури європейській спільноті, звісно, не жить, і можна об'являти байкот руської культури, об'являти байкот культурі ще по національному признаку, это ну звісно, в цій точці історії ми вже були. Это невозможно, мне кажется, и, честно говоря, не, не, не это нельзя сделать, потому что культура это как воздух, это как вода, как, как облако, она живет помимо нас с вами. поэтому ну, нельзя запретить русский язык нельзя запретить достоевского нельзя запретить чайковского кто-то может отменить концерт чайковского и это будет глупо потому что он лишит людей потрясающей музыки а в тяжелые времена именно искусство музыка кино театр может дать людям возможность чувствовать себя живыми І от uh, Кирил Серебряников починає розповідати, що культуру скасовувати не можна, тому що сама культура дає людям можливість відчути себе живими. І чомусь він говорить про якусь абстрактну далеку від сучасності культуру. Е, ну зокрема, він не говорить звичайно про себе, бо це було б нескромно. Але мені здається, варто було б говорити про культуру не Достоєвського і не Чайковського, а ту культуру, яку Росія зараз пропонує своїй аудиторії. І питання в тому, що зараз Достоєвського і Чайковського ніхто не пропонує, а культура, яка є панівною на широтах е, е, Московії і. Е, Лінія Кремля це культура, наприклад, Чечеріної, яка назвала дві країни Європи, на які армія Російської Федерації повинні напасть після України. І мені здається, що якщо взяти цитату Кирила Серебернькова і сказати, що культура дає можливість почувствувати себе живими, то в контексті фрази, що от дві наступні країни будуть такими, на які прийде Росія зі своєю війною, то ці країни мають почувствувати себе живими. Це єдине, на що здатна російська. Так звана культура, і питання в тому, що зараз всі ці бикави, там господі раднянські, які говорять про те, що неможливо заборонити російську культуру, Серебрінікові і так далі. Вони говорять завжди про якусь відірвану від мас культуру, ту культуру, яку маси взагалі не споживають і нічого про неї не знають. І вони не говорять, чим насправді є російська культура. І я, до речі, вчора в ефірі п'ятого каналу це казала, і Андрій мені це розказав. тому я тепер така розумна і можу це артикулювати. Але питання в тому, що російська культура це завжди була імітація того, що вони бачили у інших і. Повторювали просто форму. Вони не працювали з глибинами, якщо говорити про високу культуру, тому що поп-культура працювала, ну от зараз Чечерина якраз працює з глибинним мужиком, який сидить на пляжці у себе десь там, я не знаю, в Магадані, і читаючи таку новину, або бачачи такий сюжет по телевізору, да, вдарим, давайте ще дві сторони захватимо. Це робота, оце робота російської культури з глибинним руським чувачком. А те, що робили. Достоєвський, Чайковський, Пушкін і так далі це була робота для вітрини, це було обслуговування імперських інтересів. Це було просто озвучення тих меседжів, якими Росія могла. Видавати з себе не імперію криваву, а імперію, типу навколо культурно. Але це як взяти Пітербург і побудувати його на манеру європейського міста і сказати, що от у нас теж є велика культура, але це виняткова форма, яка не відтворює того, чим живуть масиви людей. Так, да, вона відтворює задоволення тих. Хто живе на самій верхівці, і то вона відтворює це їхнє задоволення, не тому, що вони отримують задоволення від Кирила Серебрінікова. Вони насправді Міхаїла круга слушають з більшим задоволенням. Але питання в тому, що їм треба створити вітрину. І Кирил Серебрініков їм потрібен для вітрини. І Кирила Серебрінікова випустили, по-перше, з в'язниці у січні, здається, а за кордон його випустили. Ну чи з в'язниці за кордон його випустили у січні. Просто перед тим як Росія розп... Почала своє вторгнення. І випустили вона його, по-перше, через зв'язки з Сурковим, Про Суркова ми сьогодні теж поговоримо. А по-друге, для того, щоб Кирил Серебряніков хорошо отрабатував оцю от історію з повісточкою підтримки е, руского міра і русської культури. І е, е, ще одна історія, яку мені хотілося зараз у мене вилетіла ця думка. ну, Давайте ж послухаємо, що там е, далі говорить е, Кирил Серебряніков. Вот про сочувствие маленьким людям, а я згадаю, що я хотіла ще сказати. Вся російська культура завжди була про ценность человеческой жизни, про хрупкость человека, про э uh, огромное сочувствие к маленьким людям, к к, к их душам, к их жизням. А uh, и этим она имеет ярко антимилитаристский и антивоенный характер, потому что война как раз хочет уничтожить все живое. А люди, которые ее начинают, они хотят, так сказать, им неинтересно каждая жизнь. Культура и война – это всегда противоположные люди, сущности. Поэтому, делая культуру, делая кино, делая театр, делая, играя музыку, мы этим боремся с войной в том числе. Серьезно? Кирилл, твій продукт російське населення, для якого ти, типа створюєш це Історію про хрупкість чоловіка і про те, що культура російська завжди була про хрупкість чоловіка. Большинство населення навіть не знає твого імені. А ті, хто знають, скоріше за все, знають за те, що тебе посадили за розкрадання за з, ну, сфабрикованою справою. Як багато хто стверджує, я взагалі не занурювалася в цю історію, я просто бачила періодично згадки про ім'я, і от тебе посадили для того, щоб тримати на короткому поватке, а потім випустили для певного функціоналу. І е, большинство. Населення Росії, проте не знають, якась частка знає в прив'язці до цієї сфабрикованої справи, і, можливо, там 2% когось знають тебе. І це не означає, що русська культура працює з хрупкістю маленького чоловіка. І ви знаєте, мені так подобається з одного боку. Кирил Серебряников говорить, що русська культура вона про сочувствує маленьким людям, а далі, далі. Він показує зразу ілюстрацію того, яким маленьким людям он сочувствує. Я помоку очі серйозна в зараз. Скажу перша, перша фраза була про те, що він говорив про Абрамовича, да того самого олігарха Абрамовича, який, я так поняла, заслужує на сочувстві маленькому чоловіку. Мне помог очень серьезно в самые тяжелые моменты моей жизни. Я ему за это бесконечно благодарен. И я вам скажу, что господин Зеленский, президент Зеленский просил президента Байдена не включать Абрамовича в санкционные списки, потому что он является ключевой фигурой в этих переговорах. То есть при участии Абрамовича возможно достигнуть мира. Он один из важных в этом. процессы людей. Поэтому я здесь согласен с президентом Зеленским, что это в общем было бы хорошо этого человека освободить от груза санкций. Тобто він навіть не від свого імені це говорить. Він говорить про сосудство маленьким людям, і що культура завжди говорила про хрупкість чоловіка. А далі говорить про те, що Бориса Абрамовича треба, звісно, освободити від санкцій, тому що так Зеленський сказав, і Я согласен з Зеленським. Він навіть не говорить, я закликаю, я хотів би, і так далі. Він говорить, я согласен з Зеленським. Він заходить в цю тему через согласі з ким, там, через приєднання до когось. І це в це про російську культуру. Вони постійно приєднуються, вони постійно присмоктуються, вони постійно розповідають, що от у них така культура, така вона так робота, але чомусь воно завжди пов'язано з тим, що вони десь щось відщипнули, десь щось цитують, десь щось схопили по формі і відтворюють, і називають це вілікої російської культури, яка відповідає за інтереси маленького чоловіка. Але я хочу ще сказати про та от вот нельзя об'являти бойкот», Культурі, тому що культура це Достоєвський, Чайковський, і знову ж таки, з одного боку, Серебрінка взагалі не спирається на сучасний культурний продукт, на ті контексти, які можуть зацікавити світ, тому що вони особливо світ нічим зацікавити не можуть, крім величезного бабла, за допомогою якого просувають і нав'язують своє світові, тому що ну там є цікаві продукти, але вони виходять можливо в апріки. Це перше. А по-друге, якщо говорити про Чайковського, то вибачте мені, Чайковський давно політизо... політизована історія в Росії, і ну, наприклад, Олімпійський комітет Росії предлагає використовувати музику Петра і Чайковського в качестве заміни країни на Олімпіаді. Мелодія напряму напрямую асоціацію з нашої с вами. Родиной. Ну и сейчас мы с вами будем иметь возможность послушать первый концерт Петра Ильича Чайковского, который прозвучит в честь российского фигурного катания. Легендарный русский композитор, легендарная музыка, Россия. Чайков. А чё не Чечерина? А чё не Чечерина? А чё не, я не знаю, группа Ленинград? Вона ж, в принципі, вони ж більше відповідають. Чо ні група зімфіра, що Ні Любе, от реально, а чу ні Любе, а чу Чайковський. Тому що Чайковського вони використовують винятково як ширму. Хто з росіян у побуті слухає? Чуні Маргенштерн? Маргенштерн набагато популярніший в Росії за Чайковського. І якщо взяти і поставити у цим всім солдатам, які приїжджають в Україну і ходять по наших землях. Цей Чайковського то вони не скажуть, що це Чайковський, але якщо їм поставити Маргенштерна, вони скажуть, що це Маргенштерн. Тому не треба підміняти свою велику російську культуру якоюсь цією лампадкою і розповідати, що от ми не можемо відміняти російську культуру, тому що мір буде лішов того, що артисти можуть прикрутити війну, хоча б думає, хоча б, боже, я ще раз хочу повторити цю фразу, тому що це ж просто це ж просто Роданство давайте хоча бы думать о том, що она когда то кончится, і ми всі будемо жити в мирной Європі. Так, да, давайте хоча б думати, це на все, на що здатна російська культура. Або вона, ще здатна, попросити зняти санкції з Абрамовича. І, значить, Кирилл Серебренников приїхав і це довів, публічно показав, став і показав, що він може тільки вот это. Що оце на те, на що здатна російська культура. І світ хаває. Ну, можливо, хтось не хава, можливо, буде якісь дискусії. Дуже багато українців висловилися і англійською, і українською мовою. я процитую декілька слів з посту Марисі Нікітюк, але рекомендую вам почитати повністю. Отже, тут вона говорить про те, що, значить, Серебренька був не виїзним, а тут різко став виїзним. Uh, і так, uh, Кіріл на питання, чи він допомагатиме українським жертвам, заявляє, що допомоги потребують не лише українці, а й росіяни. І до цієї думки ми повернемося не лише українці, а й росіяни. Помагіте! Кричать росіяни. А становіть допомоги потребують не лише українці, а й росіяни, особливо яких посилають на війну ті росіяни, їх треба спасати від Путіна, тому що, вони ж, звісно, не винувати. Їх родини лишаються без Рмильця, давайте поплакчемо. І це на хвилиночку російський режисер в Канах говорить про російських солдат, які гвалтують українських дітей, жінок знищують українське мирне населення шляхом страт прямо в хвилині прес конференції в Канах. Паралельно лише сьогодні Людмила Денисова, омбудсмена, оголосила про такі злочини російських солдат, як звільнення на звільнених харківських територіях, як зґвалтована свічкою дев'ятимісячна дитина на очах матері, зґвалтовані річний. Діти, хлопчик і дівчинка, причому хлопчик не вижив зґвалтовані дев'ятилітні трійняшки на очах у батьків. Оцим людям, які гвалтували цих дітей, Кирил Сіребрініков в Канах сьогодні закликає фінансово допомагати. В сім'ях таких людей та чішене-людів. серйозно, канський кінофестиваль з вами все окей. Ви це ковтаєте як глибоко. Скільки вам платить Роскіно, щоб подібні заяви були для вас прийнятними? Йдемо далі. Сіребреніка дискутує з нашими закликами канцелити російську культуру, бо російська культура хороша, вона за все хороше проти всього поганого. Але натомість Кирил не говорить жодного слова на захист реальної російської культури. Він не згадує російських митців, яких прямо зараз репресують за антивоєнні висловлювання. З того, що на поверхні драматург Михайло Дурнянков, який був репресований за антивоєнні висловлювання, художниця Саша Скачеленка Санкт Петербургу, яка заміняла цінники в магазині. У неї там алергія на глютен, вона може сидіти в кіно. І так далі. І так далі. Скільки він згадав таких людей? Нуль цілих нуль десятих разів. Він про це згадав. Зате згадав про підсанкційного олігарха Абрамовича і навіть прокрився зеленським. Це те, що я вам показувала на відео. Гроші не пахнуть. А ще от таке каже таравяріш Серебрініков, що до сьогодні брати гроші офіційно у офіційному Москви на кіно і на театр було не токсично. Виявляється, він існував за державні гроші. За що ж його в принципі потім і посадили на бутилку і прив'язала до цієї кримінальної справи? Тому що, звісно ж, ви були, коли бомбили Донбас, і він не розуміє, що держава спонсорувала війну проти України. З 2014-го, ну, в принципі, довше набагато, бо інформаційна війна була. І от, значить, Кирил Серебленіков прийшов і показав, що таке російська культура.